Дай Вера, подержать. Вера моей, бомбери моем. Ух ты! Какой красивый собой. Ага. Боже. Да, ты моё. Это вайдернёнка. Да, да, это каракуль такой, да, да. Ну, он такой этот эксклюзивный, да, он без таких вот этих вот, видишь, крупных завитушек. Это в Мисс Лори, вообще так они классно. Мисс Лора, это в новом центре, там магазин на первом этаже. Там все, что ты хочешь тебе сделать. Любой воротник, резинку, молнию, подкладку. Смотрите, любой воротник. Вот так надо. На а летом вот там будешь летом ходить. Так теплая, зараза. Ты представляешь, так, я в одной футболке. Я в одной футболке. Конечно, можно. Я в одной футболке, и мне насколько... Ну, ты худенькая, ты не как тебя она будет. Не, так как раз. Это же ой, она вообще... Ну да, я так... Как красиво, да? Я такое хочу. Я хочу. А где это? Это Мисс Лора. Это вот даже сколько на бери... Сколько денег потом скажешь? У меня 19400 это вышло. С пошивом, с материалом, все полностью, по полной программе. Это как сами это? Украинцы шьют. Да, это у нас фабрика из Терновки. Она много лет уже. Там хочешь из норки пошьют, хочешь из мелки, хочешь... Не хочу из норки. Красиво, сколько да? Можно. Очень это красиво. Это ой, Лера, пошли. Спасибо. Вот смотри, пошли. Называется оно вот так вот. Мисс Лора. Мисс Лора, ну я потом у тебя спрошу. Там можно даже в Инстаграм. Очень да. Красиво. Вообще. И хоть будет в футболочке. Да, вообще так тепло. Ты знаешь, я говорю... В театру ж можно ходить. Да как угодно, да. Боже, какое оно красивое. Да, красиво, да? А ему вообще очень красиво. Такой цвет красивый. Угу. Только я не знаю, какие штаны. Вот черные под это? Да или, может, пофиг какие, любые. Да? И классические. Мне кажется, светлые не пойдут штаны. Вот темные. Да, и коричневые, темные. Да, любые, и светлые. Да? Лучший способ попробовать. Серые тоже красиво. Мне кажется, надо высокие кроссовки, да? Такие высокие. А у тебя же есть черные какие-то? Да, есть и черные, есть и белые. Так, мы идем танцевать. Классная штучка. Да. Эксклюзив. Да. Эксклюзив. Когда мы едем в гастроли? Идем, поедем куда-нибудь. В гастроли хочу. Вообще хочу сначала хоть кофе попьем. Давай кофе бахнем. Вы долго? Не бина, вот это. Вы долго? Бибина. Кибина. Кибина. Знаешь, вы долго? Ты что, там сейчас же сверка у всех. 15. Да я только уже вызвучился. Всем привет, ребятки. Украшаю елку. В этом году что-то поздно, да? Там раньше году, я не помню, сколько. Потому что да. Ты тянул долго. Что? Тянул долго. Как-то, честно говоря, не знаю. Вот многие люди говорят, что неохота наряжать елку, что нету ощущения праздника. Это, кстати, Кай, игрушечка. Это Томасик, балерину дарили. Томас, а черт, як повесил? А вот наоборот, я его повесил вот так, как вперед, знаешь, не боком. А наоборот, чтобы как будто вот, понимаешь, чё, типа наоборот и так. Так вот, там было. Там какую-то игрушку Лёша мне дарил, вот эту. Ты знаешь, сейчас с той стороны покажу, да. Она видно с той стороны. Я её каждый год вешаю на ёлку, это Лёша своими руками делал. А сова да делась? Сова он упала, валяется на ветвях, то есть под ветвями уже. Так, пусики есть, смотрите, вот тут есть быка пусик. Уже прошёл год. Ну ничего, хай будет. Вот тут есть пусик. А, кстати, знаешь, что вот тут игрушки в этом шары надо. Ой, давай вот эти же, которые да. Назар подарил, там точно. Три шарика, там каждый котик. А там нема этих. Надо. Ниточек, да? Там нема ниточек самого, надо. Я даже не знаю, что чего там их сделали. Вот. Три котика, які Назар подарил, это пусик. Очень классно, да. Ну и как вазички долго стоят, женщина подарила. Угу. Подивися, може, от этих шариков таких, звідти десь можно взять. Я, может быть, с какого-то достану, да? Да. Вот, допустим, вот это я не буду вешать, вот оно тяжелое. Да, ну як ты туда пропхаешь это? А где еще шарики? А, вот. Там их три, да. А у нас что, ниток нету? На жебу видят нитки. Есть, там в шухляде, это Томас. Сейчас я возьму. Томас, сейчас подожди. И сега, какие обалденные. Ты Назар сам вручную робил, сам розписував їх. А ну, тікай, Томас. Ну, вот у нас есть нитки. Сейчас будем открывать. Так. Я на какую? Наверное, розовую, да?
так хочешь разницы. Стайгак обалденный. Они все хорошие. Это классно. Вот эти нитки, я не знаю, как их там. Что, пробуй так сделать вручную, подарки эти нарисовать, игрушки. А кота так вообще, я не понимаю, я бы так и точно не нарисовал. Это Назар, да, сделал? Ну да. Ну я так понял, он, наверное, купил эти шарики. Как просто... нитки? Не знаешь, как находить нитки? Господи боже, не до чего. Ты что, не можешь нитку размотать? Да, ну такие странные. Два, чтобы оно не порвалось. А то и в четыре, наверное, лучше. Так по длине ее роби, чтобы... Нормально. Ты дуже коротко ты сделал. Я сейчас ухайдохка якусь игрушку. Не играй, он уже играется с котом. Помощник. Дивись, щоб вона не гепнула, добре завязав? Угу. Так, ну де її? Ну так, щоб було видно. Так не вішай на кучу. Ти, що ти робиш? Всі ігрушки вішаєш в одну кучу. Ну що в одну? Ну щоб видно було. Щоб вона не гепнулась, дивись. Це то я уберу. Ти оці віточки бери, отак їх уверх загинай. Бо ігрушки ж тяжолі. Потім Томас може її приходувати. Ні, так вона гепнеться сама. Ні. Во-первых, її не видно. Угу. Смотри, о чому я тебе говорив. Подожди. Ой, це точно що, господи. Це що? Ні. Я треба на отиту. От, дивись, сюди можна її повісити. Він такий ще хрупкий. Що там до діла якась у вас тоді? Кота. Ну от. О, так красиво. Ти знайшла своє місце. От. Сагачок. Місце. Що ти тут футболяєш? Що ти кота трогаєш? Хочу поіграти. Тебе будемо вісити. Бачиш? Поіграти. От ти будеш щось висіти. Треба побільше, правда, робити, да? Ну, по длині, звісно, щоб ти дуже коротко ти зробив. Цих уже не вішай, корови, дельфіни. Я теж думаю, що не треба. Не. Ці ігрушки не треба вісити. Вона не повинна стояти, знаєш, як... Тут хоч би одну повісив, нема нічого. Все вверху. Зараз я повішу, ще второй ящик. О боже, тут так мало місця, вообще ужасно. От это, когда это, оця софа, тут як гроб стоїть. Тут забрати би оцю софу, прекрасно було б. І місця було б много. А так не пройти, тут не сядеш, там не станеш, як гроб стоїть тут ця софа. Ужасно. А так без цієї софи ми коли-то двигали цю софу прекрасно. Свободне місто пройти. А це ужасно, ця софа тут. Ну все. Давай продам. К селу, не к городу, чесно. Давай продам. Ще раніше тоді казав, зачем тобі ця софа? Скільки було б міста, прекрасно, обійшов, пройшов. А так ужасно ця софа. Хто хоче купити, ребята, 40 тисяч. Кому цей гроб треба? Я підаром не взяв. Да, з тобою продаж. Тим більше люди там, дітей маленьких, фотографували мертвих. Та що ти мільш? Нічого не фотографію. Та ні, вішай так, щоб було видно, як, ну, щоб зайшов і було видно, що ці... Та що бика обираю? Год бика пройшов? А я взагалі не знаю, зачем ти бика повісив? Це зараз год дракона. Ти купив дракона хоч одного? А що нам ніхто не подарує? А хто подарив? Тамара, по-моєму, дарила, ні? Чи хтось дарив у нас дракон? А, це, по-моєму, ця Маріна дарила, по-моєму, цього доміка. Всі доміки, які є, подарила Маріна? Так, да, Маріна дарила. От це Маріна дарила. І ще десь. А, там зверху. Це мені, по-моєму, Софія дарила, так, да, цього оленя. Нормально отак, Томас. Саме так його помістив, ужасно. Боже, боже. Да, нормально. І де ти ще повіш пусіка? Ще треба спочатку було огоньки вішати, а потім ігрушки. Та я вже потім подумав об этом. Це сигачок. Це не сигачок, це пусік. Це пусік.
Цигачок уже висить. Так що, продавати софу? Та як собі хочеш мені таке? Я ж тебе не заставляю її продати. Тобі кажу, для мене це гроб. Гроб і пилізборник. Який толку з нього ноль з цієї софи. Ти сильно на цій софі сидиш? От скажи мені. Я ні разу не бачив, щоб хтось прийшов сів на цю софу. Ніхто не сидить на неї, на цій софі. Хто на неї должен сидіти? А для чого ця софа? Інтер'єр. Для інтер'єру. О, прекрасно. Ага, а если Томас буде шатати цю штуку і вона впаде? Вообще, нет, не держится хорошо. І не легкий. Вот эти вешать? Эх, кто не знаю. Наверное, не. Я сейчас посмотрю вот эти вот. Вот этого повесить. Ну, таки точно повесить красивые игрушки. Таких было игрушек. Хотя можешь вот эту, чего? Вот эту можешь квиточку розовую попробовать. Не вот эту, а вот эту розовую. Там такие розовые красивые. Не, розовые. Что, дальтоник сама? Розовые внизу квиточки. Эти? Да. Попробуй їх, подивись, як вони будуть дивитися. Ти ж ти розправ їх нормально. Воно не розправляється, коли воно так і є. Так туди, ну от таких пару можеш чого додати. Дай мені, я тут тикну збоку, бо в тебе всі ігрушки там. А ну вони просто помнулися в коробочці. Ну оці, кстати, дорогі квіточки, оці по 200 з чим-то гривень одна штука оці. І це не дешеве удовольствие. Це ще в кактусі купляли. Ну, вони красиво дивляться. Вже нема кактусу. Не знаю, вже в каравані його немає, він є тільки в Мосіті. Ну, красиво дивляться на йолки оці. Білі теж, але оці навіть краще смотряться. Це такі як прес. О, сова моя впала. Спеціально завалив її. Каже, впала. Що, що, спеціально клін? Де вона стояла? Тепер я не пам'ятаю, де вона стояла. Вона стояла, от. А, це де метафора. От. Як вона класно тут дивиться. А на верхушку ти нічого не повісив? Дай мені хоч одну ігрушку наверх повісити. Та здорові не треба, наверху вони попадають. А тут нема більше ігрушки? А тут квіточки остались. Ой, ну кабір. Ти не розумієш, цим абрекам тільки ігрушки вісить. А, Томас б'є їх. Він скільки вже побив. Дивіть, улибаю. Особливо здорових. В прошлому году він розхреначив дуже багато здорових ігрушок. Особливо ті, які на низу висіли. Дивіться, як пригодилось. Так раз там. Ага. Очень пригодилось. Провалився нахрен ту софу. Софа гроб. Ну, називайте її гробом. Це так і є. Чого на гроб? Квіточку повісив тут. Там нічого. Це вішать? Це що? А це подивись, що там нарисовано рік кого. Нікого. А, ну тоді рівіше. Головне, щоб не рік тігра був. А чого? Бо це найплохий год. О, тігра? Ну а як? Війна а ти в год кого родився? Війна коли почалась у нас саме? А ти в год кого родився? Коня. Замітно. Глянь, як білі класно. Ну да. Ну більше не треба, тому що вони будуть перебиватися. У мене мама отакі всі ігрушки ми повісили такі. Ви вже нарядили, так? Да? Да. Вчора? Позавчора. Молодці. Ці здорові капець. Більше їх треба вниз вішати. Але прошлий раз, коли ти вішав вниз їх, Томас їх всіх хреначив. Ти пам'ятаєш, вони всі як падали? І кожен день по одній ігрушці билось. Це ж такий чорт. Треба отак робити. Ладно, для Томаса повішу. Мені совушко не нравиться. А він вже дивиться сидить.
Васик, ти вже? Ти вже дивишся на неї, скажи. Я вже на неї дивлюсь. Ялка дуже красива. Так? Да. Для тебе вісю. А таких нема там різноцвітних, отут ще можна одну ігрушку повісити, отут збоку нема, отут. А ну дай мені якийсь шарик один. Смотри, якщо тільки бика для тебе повісити. Та ти не поняв, отаких дай мені. О. Смотри, вони які красиві. Тоже такі необичні. Це можна юлочку повісити. Що це таке? Юлочка. Давай. От, блядь, Томас хекає. Ти не Томас? Не хотів. Хекнув. Ще нічого не почалось, уже хекнув. 300 гривень. Гек? Нема. На щастя. Гек? Томас. Гекає. Другого візьму. Томас по назнанню коштів. Вона не 300 гривень стоїла. Ну, якщо не більше, це стекло. Дороже стоїло. Гек? Нема. Ну я хотів її повісити, вона впала. Що я зроблю? Та, звісно, що вже. Ти не знаєш, що коли люди вішають на йолку ігрушки і б'ються, це дуже добре. Ну, прекрасно. Що це таке? Хтось дзвонить мені. Не, не красиво. Гекки нема. Що тут? Сюди повісить хтось? Ну, не знаю. Я з тої сторони не наряжаю, ребята, йолку, бо люди говорять, ой, треба сісти. Ні, зачем з тої сторони? Для чого там воно стоїть? Там же ж не видно. Чому воно там? Сюди отакі, ну, це дорогі ігрушки, це все стеклянне. Вони не то, що попроще їх. Я їх оставив, скільки от мені треба. Ну, вони дуже тяжелі. Да, вони тяжелі, стеклянні, хороші ігрушки. Їх було намного більше. І других цвітів були вони. Такої нема. Дуже красиво. Ну, це теж тяжело. Давай, хекни ту. Так, а що, який нема де вішати? Куди її повісиш? Охренеть. Що ти робиш? Думаю, як повісити. Ложа поставити отак, так? Да? Ну, а як вона тяжела? Це там їх же треба крупні груші. Вона не тяжела, вона здорова. А дивіться, де дирка в йолки. Отак вішать. Щоб закривались дирочки, розумієш? Давай сюди. Ну, це, отак, це ти повісив. Ну, я дирочку закрив. Так, давай оце лучше. Ну, вішай, ставай на стульчик вішай. Так, а що, більше не буде, то тут ігрушки вже подовішуються здорово. Не треба, хвати, куди? Ну так ось з цієї сторони, де цвіток, ні тут нічого. Зараз я повішу оце. Це буде туди, будеш залазити під йолку, бо... Із-за того, що тут софа, невозможно підступити з цієї сторони. Так, от. Тепер розправляй їх. Все. Томас! По одній. Ось. Щас наділи. Это туда пошла, это сюда пошла, это пошло на включение, надо вот туда перекинуть, это пошло на включение, убери ее в сторону, эту туда кинь, дальше, вот эту. Она запуталась за цепочку мне. Помилуй. Наш же балдой думать. Так а я при чем тут? Це ти виноватий. Вот эту.
Тут нормально. Вот. Тут оно, оно. Давай ту сторону. Оно, оно. Оно, тут надо все расправить. Туда дай, до шторки трохи. Там вже даю туди. Там нема нічого. Все, ребятки нарядили елку. Так она красиво выглядит. Угу. Работа есть тебе. Очень красиво, мне нравится.